Дебальцевський плацдарм – один із найтрагічніших епізодів війни на Сході. Бої під Дебальцевим загострилися після першого Мінського перемир'я з жовтня 2014-го. Містечко Донеччини вписалося в новітню історію понад сотнею патріотів – убитих, полонених та зниклих безвісти. Цієї суботи криворіжці вшанували четверті роковини Дебальцевської трагедії. Меморіальний захід відбувся у пам'ятному комплексі на проспекті Миру. На подвигах наших героїв мають складатися пісні, писатися вірші. І ми завжди маємо пам'ятати про них. І не тільки пам'ятати, а й продовжити цю боротьбу за незалежність, за краще майбутнє нашої України. Віктору Гласову пощастило вийти живим з Дебальцевського котла. Героєм пишаються його діти. 52-річний боєць наразі служить в 17-й танковій. Каже, Дебальцеве з пам'яті не стерти. Ми прийшли захищати Родину, і вона повинна бути захищена. Це історія, і якщо не цінити історію, то не треба взагалі тоді жити. Нема сенсу тоді жити. Безпреділ має бути наказом, і порядок в країні має бути. І хто, як не ми, захисники України, ми повинні це робити. Кожного загиблого героя згадали поіменно. На мітинг прийшли бійці, матері воїнів, дружини і просто криворіжці, небайдужі до історії України. Перед очима мужа постійно ці смерті, які рядом на руках у нього вмирали хлопці. Це дуже тяжко. Він розповідає, і ми вдвоєм сидимо, плачемо все время. Це пам'ять, це історія. І шана хлопцям, які захищали нашу країну. Це ж наші земляки. Ірина Павленко, Олег Каплій. Цей день.